Щодо підготовки до зими міста Хмельницького, дуже актуальне запитання зараз, тому що неодноразово анонсувалося, що це буде одна із найскладніших зим, найскладніший опалювальний сезон в Хмельницькому. Наскільки готові комунальні служби, які заходи вживаються на, якщо, не дай Бог, станеться так, що будемо відрізані від електрики чи від газу, що в цьому напрямку робиться станом на сьогодні? Дійсно, ця зима, осінь, зима, осінньо-зимовий період буде найскладнішим за все наше життя, і кожен себе має до того готувати. Я думаю, що кожен зрозумів, що якщо ти готуєш себе до шашликів, то маєш великі проблеми. Якщо ти готуєшся до серйозних проблем, то ти готовий, а значить ти озброєний. Ми маємо справу з державою-терористом, з відвертим терористом, бо тільки терористи цілеспрямовано б'ють по цивільній інфраструктурі, критичній інфраструктурі, по комунальній інфраструктурі. Вони це роблять вже і точно будуть робити далі. І чим більше буде холодніше, тим частіше вони це будуть робити. Які це будуть населені пункти, ніхто з того, власне, не спрогнозує. Це може бути будь-який населений пункт в будь-якій точці України. Тому кожна людина має себе до того готувати. Абсолютно всі мають розуміти, що вони в першу чергу відповідальні за себе, за свої родини, за своїх дітей. І якщо нам колись розказували про тривожні валізки, так от тут теж кожен має мати таку собі міні-тривожну валізку на випадок відсутності електроенергії, на випадок відсутності газу, інших енергоносіїв. Бо відсутність електроенергії – це ж не тільки немає світла, да? Це немає зовнішнього освітлення, це не їздять тролейбуси, це немає води, бо не працюють насоси, це не працює каналізація, бо не працюють насоси, це немає зв'язку, інтернету, телефон і так далі, і так далі. Да? Тому кожен має мати елементарний запас вдома, різних приладів, різного обладнання, постійний запас продуктів, харчування, довготривалого зберігання, постійний запас питної води, заряджені пауербанки, заряджені телефони. Якщо нема газу, електроплитка, електрочайник, заряджені фонарики там і так далі. Якщо приватний сектор, запас дров, дизель-генератори, це те, що стосується людей. Кожен має мати це вдома, скажімо. Те, що стосується комунальної сфери, ми прекрасно розуміли, що з березня місяця, бачачи, як ворог, держава-турист бомбив Маріуполь, Чернігів, Кремінчук, що це може торкнутися і нас. Ми почали готуватися, власне, до осінньо-зимового періоду, планово і позапланово. Планово ми всі роботи зробили, вони виконані. Ми готові подавати опалення, були ще на 20 вересня. Ну, але дякувати Богу, нас радує погода. Я думаю, що найближчих 10 днів ми точно не будемо починати опалювальний сезон. І слава Богу, тому що це і заощадить наші ресурси, і заощадить людські кошти. Бо їм не доведеться платити за опалення, за газ, дорогезні і так далі. Технічна сторона, організаційна, договори підписані, все готово, готові, власне, працювати. Але є речі, до яких підготуватись неможливо, і це знищення інфраструктури. Коли ми залишаємося сценарій номер один без електрики, сценарій номер два, коли без газу, сценарій номер три, коли залишаємося без нічого. Ми накопичили і далі накопичуємо матрезерв, купуємо генератори, ставимо потужні генератори, формуємо запас різних будматеріалів, різного обладнання, там, виготовляємо буржуйки і так далі. Купуємо пункти обігріву, формуємо стаціонарні пункти обігріву. Тобто до найстрашніших сценаріїв ми так само готуємося. Але треба розуміти, що якщо ми залишимось без усього, ну, тоді доведеться виживати, і тут нам буде потрібна взаємодія, солідарність усіх, і тільки в такому випадку ми впораємось. При цьому завжди треба розуміти, що нашим воїнам, які в бліндажах, в окопах, їм набагато складніше. І тут з будь-якими аваріями, з будь-якими руйнуваннями ми впораємось. Ми відремонтуємо. І мережі, і все інше відремонтуємо. День, два, три, але відремонтуємо. І зможемо тут цей дискомфорт пережити. Спільно, разом, правильно працюючи. Але доля України вирішується там, і ми при цьому, розуміючи, що може бути складно нам, всі свої зусилля маємо спрямовувати туди, бо все для фронту, все для поради перемоги. Наше майбутнє вирішується на фронтах. Ми вам дякуємо за це включення. Нагадаю, що спілкувалася з Олександром Семчишним, хмельницьким міським головою.